Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні ділюся рецептом чудової дріжджової випічки, а саме маково-горіховий пиріг або маково-горіховий пляцок. Спочатку приготуємо тісто. До 45 г свіжих дріжджів додаю 120 г цукру та перетираю, щоб маса зрідла. Тепер додаю 4 жовтки та 2 цілих яйця. Збиваю до однорідності. Вливаю 120 мл сметани, також можна додати ванільний цукор до смаку. Додаю щіпку солі та 650 г просіяного борошна. Але не все одразу, 50 г борошна я залишу на потім. Замішуємо тісто. Додаємо 300 г вершкового масла кімнатної температури. Для того, щоб було зручніше вимішувати, масло слід додавати у 3 етапи. Місимо доти, поки тісто почне відлипати від миски та рук. На цьому етапі коригуємо також кількість потрібного борошна та домішуємо тісто. Готове тісто дуже м'яке, еластичне, приємне у роботі та не липне до рук. Перекладаємо тісто у миску, змащену олією. Накриваємо плівкою та залишаємо підходити при кімнатній температурі на 1 годину. Тим часом готуємо начинку. 200 г перемеленого сухого маку перекладаємо у кастрюлю з товстим дном та заливаємо кип'ятком так, щоб весь мак був покритий водою. Увесь час помішуємо і варимо доти, поки уся рідина не випарується. Готовий мак залишаємо до повного охолодження. Для другої начинки беремо 250 мл вишневого варення. Так як воно у мене рідкувате, то я додаю 2 столові ложки какао і ретельно вимішую. Слідкую, щоб не було грудочок. 4 білки, щіпка солі та 200 г цукру збиваю до стійких піків. Додаю охолоджений мак і обережно перемішую. Також додаємо 3-4 столові ложки манки. Тісто добре підійшло. Тепер ділимо його на 5 рівних частин. Із кожної частинки формуємо кульку, а потім тоненько розкачуємо. Перекладаємо у форму, яку змащуємо вершковим маслом та посипаємо борошном. Тісто розрівнюємо. Тепер викладаємо на нього половину макової начинки. Зверху викладаємо другий пласт тіста. Змащуємо вишневим варенням та посипаємо подрібненими горіхами. Тепер третій пласт тіста і так повторюємо дії із усіма начинками. Проколюємо виделкою та залишаємо підходити на 30 хвилин при кімнатній температурі або у теплому місці. Випікаємо при температурі 180 градусів 50-60 хвилин, але орієнтуємось на свою духовку. Готовий пляцок залишаємо у формі до повного охолодження. Найкраще залишити на декілька годин. Тепер пляцок можна полити шоколадом, а можна просто посипати цукровою пудрою. Це вже кожен обирає на свій смак. Вдалої усім випічки!